Національний театр оперети вже воєнною весною 22-го розпочав гастрольну діяльність, аби збирати кошти на оборону. А цієї осені театр відкрив 88-й театральний сезон. 7 лютого в Київській опереті відбувся благодійний концерт «При свічках» – вечір музики українських композиторів епохи барокко та класицизму. Концерт відвідали посли іноземних держав та представники дипломатичних установ, волонтери та захисники України, а також представники органів виконавчої влади. Концерт «При свічках» – це проєкт оперети, який знайомить глядачів із музикою українських композиторів Максима Березовського, Дмитра Бортнянського, Миколи Делецького, Артемія Веделя. Ці імена російська та Радянська імперія викреслила з історії, тож зараз оперета заново відкриває їх та переосмислює доробок. Також у вечір концерту спільно з організацією благодійний фонд «Охматит» «Здорове дитинство» було ініційовано збір коштів на реабілітацію дітей, які постраждали під час військової російської агресії. Про спеціальний проєкт оперети «Концерт при свічках» та як змінилася діяльність театру за рік повномасштабної війни, говоритимемо зараз із заслуженим діячем мистецтв України, диригентом Сергієм Дідко та народною артисткою України, ведучою концерту Валентиною Донченко-Будковською. Добрий вечір, спасибі, що ви прийшли до нас у студію. Отже, почнімо з концерту «При свічках». «При свічках» – це виклик часу чи така метафора? Ні. Я поясню, чому. Я говорю завжди, що у концерті звучатиме музика геніальних українських композиторів, які саме і створювали твори при світлі свічок. Тому атмосферно дуже і дуже-дуже приємно знаходитись глядачем у цій залі. На хвилинку викликає виникає асоціація, що зараз переклик через блекаути так доводиться робити концерти при свічках. І ми вже сказали щойно, що на концерті були присутні, зокрема, 7 лютого були присутні посли, представники посольств інших держав. Яким чином їхня присутність допомагає в благодійній меті? Ви знаєте, цей проєкт народився у нас в грудні місяці, і за цей час ми вже дали 4 таких концерти. От. Але 7 числа був особливий день для нас, оскільки ми запросили до нас 26 послів. Не всі мали змогу до нас приєднатися, але 15 послів ми мали честь приймати у себе в театрі. Були представники інших посольств, і разом з благодійним фондом «Ахмадит. Здорове дитинство» ми започаткували, так би мовити, цей проєкт на збори коштів для лікування дітей, які, на жаль, потребують на сьогоднішній день втручання операційних у зв'язку з якимись там осколочними пораненнями і так далі. Тому цей фонд має на меті і надалі існувати, тобто ця ідея, скажімо так, вона існує, і сьогодні теж продовжуються збори цих коштів. Зрозуміло, дякую вам за цю справу. Перейдімо до українських композиторів в програмі концерту. Чому вони позиціонуються у нас як забуті? Тому що все привласнила, як завжди, Росія. У них девіз, і ще цар Олександр ІІ сказав, хто не ворує і не врет, тот не русский. От вони все життя таким чином у нас крали. Вони запрошували найкращих наших митців до Росії, а потім з гордістю говорили, це чисто русські митці. А ми говоримо, ні-ні-ні, ми своїх уже, особливо в цей час, не віддамо. Тому що це суто наші, вони народилися в нас, вони виховались у нас. Дивно, я зараз паралель проведу, що Дмитро Бортнянський народився в Глухові, і Максим Березовський теж в Глухові. Уявляєте, двоє геніїв. Народились в малесенькому містечку, в один час. І їх знає вся Європа, а Росія говорить, що це наші. Але ведучі і музикознавці доводять, що, наприклад, у Бортнянського був ген українства. Він в своїх аріях дуже часто використовував мелодії українські. Таке враження, що слухаєш українську народну пісню. Хоча він жив з татом і мамою всього 7 років. Його забрали до Петербурга і, здавалось би, він не повинен це пам'ятати. Але ген в нього жив. І тому ми раді, що в тих композиторів і у Максима Березовського, і Дмитра Бортнянського звучить українська музика, тому що вона жила в них в душі. Ось, до речі, цього літа «Суспільна культура» спілкувалася з Анною Гадецькою, мистецтвознавицею, яка, ну, я не буду повністю цитувати її думку, але зацитую шматок. Ті ідентичності, зокрема національні, за якими ми сьогодні вимірюємо митців, не були властиві тій добі, про яку ми говоримо.
І що ці композитори належать Європі і Литві, десь Україні, десь Росії. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Ні, звичайно, не погоджуються. Це суто наші. Так, вони навчалися в Італії, але спочатку їх забрали, відірвали з землі нашої української, переселили до Петербурга, з Петербурга їх відправили до Італії навчатися. І вони, звичайно, стали надбанням, гордістю Європи. Але це наші. Ім'я Максима Березовського вписане на мармуровій дошці Болонської музичної академії золотими літерами. Тут навчався Максим Березовський. Це честь і слава нам. Поряд з іменем австрійського композитора Моцарта. Було б непогано, щоб там було дописано, що так, це український композитор. Я думаю, що дипломати зараз займуться цією справою. А Моцарта знає весь світ, а Березовського нам треба відкривати. Нам, українцям, тому що дуже багато його творів втрачені. І єдина опера, яка знайдена, Демофонт, і то всього 4 арії. А те все загублено. До речі, 20 років тому у Ватикані американський диригент знайшов ноти симфонії до мажор Максима Березовського. І що ж ви думаєте, сказали москалі? О, перша руська симфонія. Ні, це наша. Це наша українська симфонія до мажор. А на дипломатичному рівні ці питання комунікуються? Ось із цим кейсом, що 20 років тому стався? Мабуть, ні. Нам треба, нам, українцям, треба вимагати. От коли був вечір з дипломатами, я з радістю і з честю розповідала, що це наше. Запам'ятайте, це ми. Це об'єднує нас, українців, всього світу. Так, важливо, що міжнародні дипломати це почули і понесуть цю інформацію далі в свої країни. Отже, перейдімо до діяльності оперети за час повномасштабного вторгнення. Як змінилася діяльність театру? Я знаю, що ви їздили на гастролі і організовували благодійні концерти. Розкажіть, будь ласка, трошки більше. Так, у нас різні так би, напрямки відбуваються і відбувалися зараз в театрі. Ми на початку літа вже були з благодійним концертом у Відні, де наші артисти разом з оркестром «Фольксопера» мали честь виступати на їх сцені. Після цього ми мали прекрасний, чудовий концерт, благодійний концерт в Каунасі. От, в жовтні ми вже провели концерт «Об'єднані заради перемоги» тут у нас на нашій сцені головній. До речі, ми збирали кошти для поранених бійців, які втратили кінцівки. І цей концерт мав великий резонанс. І Богу дякувати, що вдалося нам все ж таки передати кошти, от, допомогти таким чином нашим бійцям. От, тому чимало таких проєктів відбувається із Національною оперетою України. От, але якщо ми говоримо про якісь такі передряги, з якими зустрічаємось, да, то безумовно це кадрові питання, які на сьогоднішній день, напевно, у всіх виникають, так, і планування. Оскільки важко щось планувати, коли ти маєш сирени, тривоги, ракетні обстріли і так далі. Якби не все це, то можна було б багато чого ще відновити. А при відкритті нового сезону чи довелося якось перелаштовувати репертуар під ситуацію? Адже оперета, мюзикл – це про свято? Так, але розумієте, життя триває, і людям, які особливо зараз під час таких стресових моментів потребують якогось, ну, я не скажу, що комедія, але принаймні якогось свята, хоча б такого в душі, розради якоїсь, да, то тому дуже багато глядачів, дуже багато тих, хто наших постійних глядачів і тих, хто вперше приходять і дякують нам за такі атмосферні вечори. Розумієте? А чи довелося прибрати з репертуару вистави, створені за участі з використанням музики російських композиторів? Я ось знайшла в репертуарі «Пригоди Буратіно», в якому використовувалася музика Рибнікова. Чи це, можливо, навіть не єдина така вистава? Вони зараз прибрані, безумовно, з репертуару. Вони не в репертуарі театру. От, більше того, одна єдина вистава, яка у нас була російською мовою, це оперета «Летюча миша», зараз буде перекладена українською мовою, і ми вже в березні анонсували прем'єру, так би мовити, вже на українською мовою цю виставу. А як зараз змінився попит глядачів? На що вони більше стали ходити, на що раніше ні? Ну, от Сергій вже наголосив на тому, що хочеться прийти в оперету і 3 години відпочити. У нас є прекрасні вистави, наприклад, «Маруся Чурай».
приходять глядачі, вони ридають 3 години. Говорять, ми біля телевізора ридаємо і прийшли до вас ридаємо. Ми хочемо трохи свята, тому звичайно. Тут дуже доречно обговорити українську класику на завершення. Богдан Струтинський в інтерв'ю нещодавно розповідав, що давно вже планується рок-опера за Тигроловами Багряного. Коли прем'єра? В травні, анонсовано в травні, 25 числа, ми сподіваємося, що це відбуде. І більше того, в цей понеділок ми вже зустрічаємося з режисером, Сергієм Павлюком, і акторська перша чітка. Клас, я бажаю вам наснаги в цьому процесі і знаю, що ви зараз поспішаєте на виставу. Дякую вам за розмову, нехай вечір буде тихим, безпечним і вистава пройде добре. Навзаєм. Щасти. Отже, про те, як змінилася діяльність Київської оперети за час повномасштабної війни, я спілкувалася з заслуженим діячем мистецтв України, диригентом Сергієм Дідком та народною артисткою України, ведучою концерту Валентиною Донченко-Будковською.